У мене була така перерва, театральна перерва на 3 роки. Я працювала в філармонії, займалась, знову ж таки, просвітницькою діяльністю, багато працювала із українською культурою, але не в рамках театру. Коли я вперше на концерті, присвяченому Дню захисту дітей в міській бібліотеці, побачив Аню, я ще не знав, що це Аня, що це Миронова, але я вже точно знав, що це актриса. Я їй запропонував, що логічно моновиставу зіграти в монотеатрі. Ця вистава присвячена Василю Сліпаку, оперному співаку зі світовим іменем. Взагалі ця п'єса «Отвідка собака ЮА» Неди Нежданої написана в великому об'ємі. Ми ще тоді, в 18-му році, багато чого повирізали, залишивши основний мотив. А якщо, наприклад, вам зараз крикнути слово «бомба»? Багато шматків тексту довелося повернути, бо вони стали більш актуальнішими. До речі, ти звернула увагу на оці стрілочки з написом «Укриття». Ти розумієш, про що це? Ми чекаємо від вас бомб. В цій п'єсі написано про те, що найбільша кількість змішаних сімей саме між нашими країнами. І, ну, якщо брати, до прикладу, цю ж п'єсу, то в мене теж прізвище російське. Тоді, в 19-му, це був нерв. Зараз це абсолютно оголений нерв. І смерть. Зараз ці поняття стали дуже близькими. Я навіть відчуваю дихання десь зовсім поруч. Ця жінка, образ жінки-дівчини, це зібраний образ, і я думаю, показуючи її зараз, ми не говоримо лише про кохану Василя Сліпака, ми говоримо про жінку, яка знаходиться в реаліях війни. То був снайпер. Він зізнався на відео, що вбив його. Я уявила весілля в Парижі. Весілля, якого в мене вже не буде. Тут у фоє після вистави плакали реально всі, і глядачі, і актриса. Це було неймовірно. Я бачу, вона якщо навіть посміхає, то вона посміхається. В неї є той прихований сум. Окупація відбувалась надто швидко, ми так боялися за те, що і обласний центр міста Запоріжжя також окупують, ми просиділи 10 днів взагалі без світла, без інтернету. Син як згадував про те, що він побачив зображення свічки на книжці в бібліотеці, каже: «Мама, це ми з тобою». Така асоціація йде у дитини, що свічка – це ми з ним, бо ми ту свічку економили. Це діти війни. Я не знаю, як це правильно сформулювати, але ми маємо з цим жити. Ми приїхали в Хмельницький наприкінці березня, а сама вистава тут відбулася лише в липні місяці. Тобто з березня по липень, так, я якось внутрішньо намагалася себе відбудувати. Почала я з того, що я сіла вишивати. З квітня місяця я побачила, що в бібліотеки Хмельниччини шукають волонтерів внутрішньо переміщених осіб, які будуть готові працювати також з дітками-переселенцями. Нам треба знайти в цій книжці слово. Хто перше знайде? Але. Яке слово? Слово «день». Змогла вийти в суспільство, побачити людей, спробувати їм допомагати, і від цього я допомагала сама собі. Недаремно шукали волонтерів саме ВПО. Ми можемо зрозуміти емоції цих дітей, ми відчуваємо внутрішньо, що вони могли пережити. Сьогодні замішаними правилами. І ця війна вже нас всіх змінила, і перемога тим більше змінить повністю нас. Я дуже мрію повернутися в Запоріжжя. Там мій ліс, там мій дім, там моя робота, там народилась і виросла моя дитина. От саме ця надія, вона має бути таким вогником, який веде нас.